31 метр – така висота новоствореного муралу. На роботу художник Олександр Корбан витратив 9 днів. Малював аерозольною акриловою фарбою. Каже, жіночий образ на зображенні – збірний. Рисунок називається «Обійми себе». Малюнок називається «Обійми себе». Є таке поняття у психології, коли людина сама себе обіймає і їй стає трохи тепліше. Полюби себе, не дай себе образити. Малюнок про жінок, які змогли перебороти проблеми або зараз потребують допомоги. Може, завдяки цьому малюнку вони зможуть перебороти насилля, яке відбувається у родинах. Людмила Сидоренко разом із сином живуть у цьому будинку. Жінка розповідає, завдяки муралу в подвір'ї стало затишніше. Масштабний, гарний, і я рада, що ця проблема, яка говориться в цьому малюнку, підтримується, вона є актуальною. Ну, я думаю, що надалі наше місто буде також створювати дані масштабні проекти. Мурал створений у рамках інформаційної кампанії «Розірви коло» і приурочений до всесвітньої акції «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». За офіційною статистикою, в Україні кожна п'ята жінка взагалі зазнавала будь-якого з видів насилля. Чи психологічного, чи фізичного, чи сексуального насилля, так, чи економічного. На сьогоднішній день по місту Миколаєву близько, я кажу тільки про місто Миколаїв, так, не про область, близько 600 випадків підтверджених фактів насилля стосовно жінок. Треба звертатися за допомогою. Треба казати про це, тому що насилля – це не та проблема, яку потрібно замовчувати чи бути терпимим до цього. Тому що і навіть меседж нашого, будемо так казати, муралу – так, обійми себе. І що б'є не значить любить значить обіймає. Мурал створений за гроші уряду Великої Британії у рамках програми Фонду Організації Об'єднаних Націй. Подібні стінописи намалюють ще у двох українських містах – Лисичанську та Харкові. Офіційне відкриття муралу в Миколаєві відбудеться 25 листопада. Вікторія Чернявська, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.